У Миколаєві для захисту міста від сепаратистів створили спецбатальйон міліції. До нього приймають ветеранів МВС і колишніх військовиків. Підрозділ назвали на честь покровителя міста Святий Миколай. У бійців новий камуфляж, сучасні бронежилети та каски. Кожний спецпризначенець озброєний автоматом та пістолетом. Батальйон охоронятиме адмінбудівлі під час масових акцій, а віднині чергує разом із міліціонерами на блокпостах. Головне завдання підрозділу – не пропустити диверсантів і сепаратистів до Миколаєва. Это нормально, это так должно быть. Ну, чтобы не проехали сепаратисты, мы хотим мира, покоя. Сами с Николаева любим Украину и расстраиваемся, что Крым не с нами. Ни в коем случае не допущение организации тех же самых сценариев, которые были организованы в Одессе, в Донецке, в Луганске, в Мариуполе. Мы готовы сохранять спокойствие и порядок в этом городе.